понеділок прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей оголосила про відновлення передвиборчої кампанії, перерваної після трагедії в Лондоні, повідомляє Reuters. Парламентські вибори відбудуться у четвер, 8 червня. Тим часом британська поліція встановила особи трьох злочинців, які скоїли теракт в Лондоні в ніч на 4 червня. Їхні імена назвуть пізніше. Відомо лише, що в одного з нападників знайшли посвідчення особи, видане Ірландією. Про це повідомило агентство Press Association, пославшись на джерело Сил безпеки Дубліна. Тим часом поліція під час недільних рейдерів затримала понад 10 осіб. У ніч на неділю терористи на фургоні наїхали на пішоходів на Лондонському мосту, а потім напали на людей з ножами. Загинули 7 осіб, 48 були поранені.